Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога, народилося 11 дітей – 7 хлопчиків і 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 350 грамів, найменша – кілограм 510 грамів. Хмельницький міськрайонний суд розгляне клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою екс-директору міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєву. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Засідання відбудеться завтра о 14.30. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася в ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. 1 червня Хмельницький міськрайонний суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді 2 місяців тримання під вартою без права внесення застави. 20 липня термін тримання під вартою суд продовжив ще на 2 місяці. 26 липня Роман Миколаєв програв апеляційну скаргу, де оскаржував рішення від 20 липня. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Ярмарок сільськогосподарської продукції та техніки відбудеться у Хмельницькому. Він запланований на суботу, 15 вересня, початок о 10 годині. За словами директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Олега Омелюка, ярмарок влаштують на території недіючого ТСЦ «Поділля». Свою продукцію покажуть сільгоспвиробники області, а техніку, з якою працюють, продемонструють близько 40 агропідприємств. Буде проходити виставка «Агрополілля-2018», представлятися буде велика кількість сільськогосподарської техніки, обладнання, автомашин, сервісне обслуговування. Також буде представлено насіння, засоби захисту, добрива. Також буде представлено дрібне тваринництво, харчова промисловість. Буде брати участь вся область, буде брати участь не тільки вся область, буде і представники з Білорусі, будуть в нас іноземні делегації, наскільки я знаю, вже на сьогодні, з Хорватії і з Польщі. Хочемо показати, що Хмельниччина, так як Хмельниччина аграрна, ми маємо що показати, маємо чим пишатися. Хай люди їдуть, дивляться. Ми до когось їдемо, хтось до нас їде. Чогось навчаємось. 10 осель на Хмельниччині прикрасять самчиківським розписом. До кінця листопада арт-село у Самчиках Старокостянтинівського району створять 10 волонтерів-художників. Їх самчиківському розпису навчать 4 майстрів, які єдині в Україні ним володіють. Це Олександр Пажимський, Віктор Раковський, Сергій Касьянов і Михайло Юзвук. Кошти на реалізацію проєкту «Нове життя самчиківського розпису» – понад 466 тисяч гривень – виділяє Український культурний фонд, розповів директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, залучатимуть волонтерів з усієї України, партнери проєкту – Київська мистецька ініціатива «UAMAZE». Наступного тижня робоча група обиратиме оселі для розпису в Самчиках. Це унікальний розпис, він на межі зникнення. Саме тому ми розробили ідею відтворення, скажімо так, в селі Самчики, арт-села, де будуть розписані цим розписом, елементами цього розпису 10 хатин. Ми робимо, по-перше, гарну справу. Ми зробимо її професійно, і я впевнений, що цей проєкт, по-перше, саме головне, приверне увагу туристів не тільки з нашої країни. І, по-друге, все ж таки не дасть самчиківському розпису зникнути, бо про нього мають говорити. До кінця року обласний науково-методичний центр планує видати також навчальні посібники, календарі, плакати і листівки з ілюстраціями самчиківського розпису. На цьому наш випуск завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.